Триває у Львові і сміттєвий колапс. Усі райони далі потопають у горах непотребу. Станом на сьогодні побутові відходи не вивезли з більше 400 сміттєвих майданчиків. А це майже половина від загальної кількості. Найгірша ситуація у Сихівському районі. Там переповнені більше 100 контейнерів. На деяких вулицях люди не бачили сміттєвозів ще з кінця березня. Зокрема, мешканці будинків на проспекті Червоної Калини журналістам «Правди наживо» розповіли, що у горах нечистот, які не вивозять, вже понад місяць бачили величезних щурів. І кажуть, якщо найближчим часом сміття не вивезуть, будуть перекривати проспект Червоної Калини. Сморід страшенний. Тільки сонце гріє, неможливо тут стояти. Вікно не відкриєш, тому що сморід іде страшний, знаєте. І щурі лазять, і діти тут ходять.